Я його знаю з народження, але він з мечем. Фрік був. Перекладач жестової мови Наталія Московець розповідає про Олександра Верещаку-молодшого. Хлопець все життя займається футболом і вже не перший рік лідирує в національній збірній. А ще його тато – головний тренер. У нас сильний тренер. Наш тренер знає психологію нечуючих. Ми йому довіряємо, він завжди поруч з нами. Ми тренуємося двічі-тричі на один день. Ми проводимо багато ігор на чемпіонат міста, на чемпіонат області. І за рахунок цього ми добре готуємося. Сашко розповідає, впевнений у своїх силах і однокомандниках. На Олімпіаду він їде втретє. Там і зустріне свій 27-й день народження. На відміну від досвідченого футболіста, 26-річний Олександр, карате займається останні 4 роки. І нині він вже капітан дефолімпійської збірної. Зізнається нам, хвилюється, бо ця Олімпіада для нього перша. Їхня команда найчисельніша. 10 земляків-каратистів їдуть у Самсун. Я спочатку займався футболом у Верещаки Олександра Юрійовича, але з футболом в мене не вийшло. Я потрапив на карате і більше звідти вже не вийшов. Наша команда готується, в усьому нам допомагає тренер. Загалом на Олімпіаду для глухих поїдуть 24 полтавці. Змагатимуться, окрім карате і футболу, у легкій атлетиці, настільному тенісі, боулінгу, тхеквондо. Керівник облради на зустріч прийшов у спортивному костюмі з брендованим написом «Полтавщина». А збірники у синьо-жовтій формі за допомогою перекладача жестової мови розповіли про свої успіхи та очікування від майбутніх відповідальних змагань. На що біленький пообіцяв зустрічати їх з перемогою та грошовими компенсаціями за найбільше досягнення. Ці хлопці, дівчата, вони виступають абсолютно на рівних із здоровими спортсменами, показують класні результати. І саме головне, що ті винагороди, які передбачені бюджетом обласної ради, бюджетом області, вони будуть розподілятися що на здорових, що на спортсменів з обмеженнями. А зараз вони достатньо суттєві, плюс ми виходимо на 18-й рік із придбанням житла для спортсменів, які найбільше показали найкращі результати на світових та європейських першостях. Біленький повідомив, незабаром планують влаштувати курси жестової мови для апарату облради. Тож наприкінці зустрічі продемонстрував свої перші навички. Щасливої дороги, успіхів, перемог. Сергій Коломієць, Юлія Логвиненко, Полтавські телевізійні новини.